2 до 5 мільйонів гривень збільшили фінансування закарпатським військовим частинам збройних формувань. Це одне з важливих рішень, прийнятих депутатами Ужгородської міської ради на позачерговій сесії. Програма підтримки військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань та парамілітаричних організацій на 2022 рік внесено зміни. Даною програмою передбачено матеріально-технічне забезпечення даних підрозділів. На військовим частинам, які звертаються в Ужгородську міську раду з наданням допомоги, ми, звичайно, допомагаємо, закупляємо і актами прийомки передачі передаємо. Крім того, депутати підтримали проєкт рішення про звільнення від орендної плати освітніх закладів міста на час дії воєнного стану. Внутрішньо переміщені особи проживають у закладах освіти, це загальноосвітні школи, і в них там готують їсти для цих осіб. І є такі заклади, в яких не проживають, внутрішньо переміщені особи, і зараз там триває дистанційне навчання, тому там харчування не проводиться дітей, відповідно, там працівників закладів. І на період військового стану, коли там не проводяться ніякі заняття, ми звільняли фізичних осіб-підприємців від орендної плати за користування нашим комунальним майном міста. Це стосується загальноосвітніх середніх шкіл. Виділили кошти з міського бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини і на потреби освітньої сфери, на виплату зарплат, погашення капітальних видатків тощо. А також дофінансували програму соціального захисту та підтримки внутрішньо переміщених осіб на 2022 рік. На цю програму було передбачено 15 мільйонів гривень. Кошти ще є на цій програмі. Ми харчуємо наших внутрішньо переміщених осіб разом із обласною адміністрацією, і на цій програмі зараз ще є кошти, просто ми її відокремили від інших програм, це був окремий проєкт рішення. По даним мобільних операторів, в місті десь біля 50 тисяч осіб, на 50 тисяч осіб стало більше після 24 лютого цього року. Охоплено харчування десь близько 6 тисяч громадян, тому що не всі проживають в наших закладах, хтось знімає житло приватне, хтось живе в готелях, в знайомих і таке інше. Правильно, триває реєстрація внутрішньопереміщених осіб, десь понад 15 тисяч вже ми зі своїми силами соцзахисту і ЦНАПу зареєстрували, зараз вже працює Дія, також можуть громадяни вже і в Дії зареєструватися, і також є програми ОНИК. Фінансово підтримали депутати і ужгородців, які потребують кошти на лікування, а також первинну ланку медицини міста. Зросло навантаження на і медичні заклади також, тому що збільшило кількість звернень громадян, які потребують медичної допомоги, які в нас перебувають як на стаціонарному, так і на амбулаторному лікуванні в наших медичних закладах. Ми, відповідно до листів керівників закладів, збільшили програму фінансування цих закладів. Внесли зміни до програми благоустрою Ужгорода, адже казначейство не пропускає фінансування капітальних і поточних видатків. Через це, до прикладу, ремонти доріг наразі не можуть проводитися за бюджетні кошти, тому їх перенаправлять на нагальні потреби сьогодення.